Сьогодні ми відзначаємо День повітряних сил. Професійне свято усіх захисників неба. Відзначаємо в бою, в кабінах літаків, за моніторами радіолокаційних станцій, на пунктах бойового управління зенітно-ракетних комплексів, на тисячі бойових позицій по всій території нашої держави. Так, нині не святкуємо, а відчайдушно б'ємося у небі та на землі. Нищимо російську орду, що прийшла вбивати, грабувати, гвалтувати та руйнувати все українське. Шановні бойові побратими, дорогі українці, із перших днів повномасштабної агресії повітряні сили витримали найпотужніші удари ворога. Наші воїни продемонстрували безпрецедентну стійкість, мужність, героїзм та звитягу в бою. Десятки воїнів повітряних сил отримали найвище звання Героя України. Сотні удостоєно високих державних нагород. На великий жаль, багато із них загинули, захищаючи українське небо. Вони стали прикладом для наслідування, справжніми кумирами для маленьких українців. Ними захоплюються у світі, про них складають легенди. Втрати і перемоги згуртували нас і сповнили рішучості покласти край цілковитому злу. Українське військо вже п'ятий місяць безжально шматує окупантів на полі бою. Повітряні сили очистили від російської авіації небо над підконтрольною Україні територією. І це тільки початок. Ми обов'язково очистимо від російської авіації небо над усією Україною. У цьому нам допоможе сучасна зброя від наших партнерів. Західна зброя вже доводить свою ефективність на полі бою. З нетерпінням на неї чекають і всі воїни повітряних сил. Українські воїни найкращі і заслуговують на найкращу зброю. Ми мусимо захистити українців від ракетних атак держави-терориста. Адже ми воюємо за нашу свободу, за право жити в цивілізованому світі, за право любити свою землю, мову, культуру, за майбутнє наших дітей та онуків. Низький уклін родинам загиблих захисників неба, вічна шана та пам'ять полеглих у боях воїнам. Слава повітряним силам Збройних сил України! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!